Вітаю всіх на каналі Студія Калідор, аудіокниги українською. Я ведучий цього каналу, автор проєкту Руслан Алексіюк. І сьогодні у нас відбувається другий подкаст з авторами. На нього я запросив і дуже вдячний за згоду сучасного українського популярного, несподівано, як і для нього самого, автора Віталія Дуленка. Автора цієї чудової книги «Маяк», яка нещодавно спричинила фурор в нас, в українському, скажімо так, книжковому товаристві. Проте, як ви знаєте, а можливо не знаєте, пан Віталій є автором горор-містичних таких жахастиків оповідань і оповідань фантастичних. І це переслідує його не тільки у книгах. Ми тричі намагалися зв'язатися із ним, і тричі у нас обривався зв'язок. Тому, панове, ми записали запитання і відповіді в аудіорежимі. І сьогодні у нас буде справжній подкаст, просто картинка, запитання мої і ваші, і відповіді пана Віталія. Проте, на завершення, пан Віталій обере найкраще із поставлених йому питань нашими підписниками, і ця книга з автографом від автора відправиться до переможця. Ну що ж, зараз на початку невеличка наша спроба зв'язатися з паном Віталієм, його представлення, а далі слухайте, власне, подкаст. Пані і панове, раді вітати у нас в гостях на студії «Калідор» нашого гостя. Це другий подкаст із авторами. І дуже приємно, що цього разу це не просто автор-початківець. Це людина, про яку дуже з повагою відгукається величезна кількість із тих авторів, які озвучені уже на нашому каналі. Людина, про яку безліч написано у відгуках на Фейсбук. Людина, яка написала вже поки що два романи, повість і понад 50 оповідань. Людина, яка розуміється як на віскі, так і на котячому настрої. Людина, яка ніколи в житті не працювала за своєю головною спеціальністю, на яку навчалася в університеті, але яка опанувала дизайн на такому рівні, що працює, власне, дизайнером. А для душі ця людина займається письменництвом. Доброго дня, пане Віталію Дуленко. І нехай навіть у такій формі, проте наша із вами зустріч, другий подкаст із авторами на цьому каналі таки відбудеться. Отож, сьогодні наш герой – Віталій Дуленко. Зазвичай про письменників говорять у розрізі їх творчості, забуваючи, однак, про те, що вони є аналогічно такими ж самими людьми, як і ми, з їх радощами, можливо, якимось неприємностями тощо. Отож, пане Віталію, декілька слів про Віталія Дуленко як про людину. Які у вас інтереси, які у вас, скажімо так, нахили в побутовому житті і взагалі, щоб ви розповіли про себе незнайомій людині, аби зацікавити? Так, серед інтересів міг би виділити такі, скажімо так, найцікавіші, як для мене, а це астрономія. От, свого часу я нею дуже сильно захоплювався, любов до космосу, це прям була з дитинства. В мене є справжній телескоп, великий, от, купа всякого начиння до нього. От, свого часу я і в астрономічному гуртку був, і разом з колегами, з друзями ми по ночам виїжджали за місто, бо в місті дивиться практично нічого. От, і разом спостерігали за зорями, планетами, туманностями. І прям це дуже-дуже люблю цю справу. От, але, на жаль, в Києві побачити можна дуже небагато. Хіба що, в принципі, місяць, от, і по тому.
Різноманітну техніку та конструктори дуже люблю. Це теж з дитинства. Я колись мріяв стати винахідником, любив всяке порозбирати, позбирати назад. А люблю конструктори Югіра, це ці такі дерев'яні, вони дуже класні, дуже такі бувають складні і при цьому працюють дуже так цікаво. А зараз ця любов до техніки вилилася в дещо не менш цікаве і пов'язане з технікою. Це збирання дронів. Там згодилися і навички конструктори збирати, бо по суті дрон це такий мовний конструктор, який зібрати разом. Любов і цікавість, і заняття робототехнікою, от, з Ардуїно, там навички паяння і всякого такого теж дуже стало на воді. І зараз ці дрони передаю на фронт моєму доброму другові, от, який теж, до речі, письменник Тарас Мельник. От, і в його вмілих руках ті дрони, скажімо так, несуть добро, та перемогу. Міг би ще з таких моїх останніх захоплень, інтересів виділити віскі. От, до повномасштабного вторгнення в мене блог був присвячений віскі. Я спробував за весь час більше сотні різних видів і сортів віскі. Мені дуже подобається сама концепція цього напою, як його смакувати, скажімо так, по чуть-чуть. Це не те, що там налив 50 грамів, мекнув, закусив і все добре. Ні, ти його сидиш, смакуєш під якусь гарну книгу. От, і мені ця тема дуже, скажімо так, подобається. Комікси, люблю їх збирати. А і збираю комікси, видані саме українською мовою. Є повне зібрання пісочної людини. Ну, не практично всі Бетмени видані українською мовою. Це мій улюблений супергерой. Ну, і взагалі дуже-дуже багато коміксів. Звісно, більша частина це щось таке пов'язане по можливості з темним. Зараз там Лавкрафт активно видають коміксами. От, але із, скажімо так, супергеройської лінії, це моя улюблений всесвіт, це DC, от, і конкретний супергерой це Бетмен, бо в нього немає суперсил. Ну що ж, знаєте, товариство, я нагадую, що кожен із нас в цьому житті обирає власний шлях. Власний шлях в творчості, в самореалізації. І от пан Віталій обрав шлях письменництва. Давайте так в декількох репліках, яким він був цей шлях, звивистий, тернистий чи прямий і не слизький, ваш шлях у письменництво. Завжди, в принципі, скільки себе пам'ятаю, хотів стати письменником. Була в нас таких багатьох дитячих мрій, десь серед поміж винахідника, палеонтолога, науковця, мандрівника, був там і письменник. От, я завжди любив книжки, теж самого дитинства, постійно читав, та читаю зараз, і, звісно, це так чи інакше підштовхує тебе до написання чогось свого. Думаю, я такий абсолютно не один. От, хто таким шляхом прийшов до письменства, і в якийсь момент починають народжуватися свої історії, свої якісь всесвіти, які б тобі хотіло в першу чергу розповісти собі. От. І, звісно ж, аудиторію, куди ж без цього? Письменник, якого не читають, це дуже сумна історія життя, скажімо так. От, мріяв я про письменництво постійно, але при цьому я дуже лінувався. А письменництво це робота. Це прямо сідати і працювати, і писати. І я був досить таки лінивим. Мене приходила якась ідея в голову. Я писав пару аркушів, і на наступний день я вже більше не писав, бо мені вже було лінь просто. Просто-напросто. Так тягнулося роками насправді, і підлітком, коли я пробував щось писати, і студентом, аж поки вже там тільки 3-4 роки тому я знов до цієї теми повернув. Я вже собі сказав, що або щось цим роби, щось пиши, доведи до кінця, або досить-досить це гратися. От. І я зробив найважливішу річ, я почав дописувати.
перше оповідання, я його повністю придумав, я повністю записав. Потім друге оповідання, третє. Кожне оповідання було все легше і легше і легше. О, там уже і на роман замахнувся, з ним було мені важко. Я його кілька років мурижив, м'яв, поки воно таке щось вийшло. Але все одно це був такий для мене, от для мого внутрішнього лінивого письменника, такий вагоме досягнення, що навіть от якийсь великий твір, цілий роман, я його таки довів до кінця, значить, що можу довести до кінця і якийсь інший. От. І, в принципі, з цього все і почалося. Я не знаю, що до порад, можу хіба що поділитися власним досвідом, що спрацювало для мене, що не спрацювало. Я свої твори, які от перші писав, оповідання, я їх викладав онлайн. Спочатку це було на букнеті, знайшов там невеличку, але дуже затишну групу однодумців, колег теж. Три початківців. Потім ми звідти дружно пішли на Аркуш. Це новий, ну, відносно новий український, повністю український майданчик літературний, де ми почали, скажімо так, видавати свої твори, коментували, туди там збиралася аудиторія. Цей проект зараз дуже добре розвивається. Тому для початківця я його, скажімо так, дуже рекомендуватиму, коли захочеться, по-перше, викласти свій твір. Щоб він у світ, бо написано оповідання, десь воно лежить, і ніхто не читає, то це вважайте, що його немає. От, оповідання мають читати читачі, і це ідеальна можливість цього досягти. От, там гарна аудиторія, яка підтримує, в тому числі інших письменників, і початківців, і більш досвідчених, бо там є люди, які теж починали з оповідання, зараз вже мають видані книги. Тобто це от прям реальний, скажімо так, приклад, як воно все може бути. І теж там дуже затишна атмосфера, не токсична, наскільки я пам'ятаю. І там можна отримувати фідбек і від читачів, і від колег-письменників. Можна брати участь у конкурсах. Там нерегулярно проводяться. Про конкурси скажу окремо, що це класна тема, яка мені особисто для мене добре спрацювала. Спрацювала в плані збільшити кількість аудиторії, яка мене читатиме. О, це дійсно був такий гарний приріст в аудиторії. Але я тоді, звісно, трошки, як то кажуть, упоровся і взяв участь, щоб не збрехати, штуках 15, якщо не 20 конкурсах. От, і це все за один рік. Ну, от, трошки я переключився з дуже лінивого письменника на досить таки, ну, скажімо, продуктивного. От, і це, до речі, теж була дуже гарна для мене вправа. От, коли є певні дедлайни, є певна тема, на яку треба і певні обмеження по тексту, і треба от щось гарне, достойне в цих обмеженнях написати, і його при цьому читатимуть не те, що навіть інші читачі, а вони будуть при цьому анонімні. Вони не знатимуть, хто це написав, і тому вони можуть не стримуватися в плані відгуків, і це буває теж корисно. Звісно, воно може дошкуляти. Всілякі бували, скажімо так, ситуації, але з іншого боку можеш отримати прям такий гарний, чесний фідбек на свою роботу. От. І таке от прям знову ж таки правило дуже відоме, всі його по-любому знають і чули. Це багато читати і багато писати. З багато читати в мене не було проблем, я постійно з книжкою в руках, а от багато писати, згадуємо лінивого письменника в мені. Те, що я дуже багато писав, брав участь у конкурсах, мені сильно допомогло з стилем і швидкістю самого письма. Тобто для мене стало набагато меншою проблемою придумати оповідання і його завершити. От, і стиль я теж порівнюючи якісь там свої перші оповідання і більш останні.
Я можу прям бачити, як стиль мій змінювався, і хочеться сказати, що покращувався. Тому це особисто для мене дуже гарно спрацювало. Також не злим буде завести власний блог і взагалі вести соцмережі. Це така тема, що може бути не для всіх. Я насправді людина інтровертна, соцмережі не дуже люблю, але доводиться, але треба. От, бо як інакше читачі вас знають, і в тому числі видавці. Видавці дивляться, в тому числі на авторів-початківців, які вже починають якось ділитися своєю творчістю, збирають для себе аудиторію. Вони розуміють, що ця людина, по-перше, вкладається, скажімо так, в свою творчість, і якби вже спілкується з аудиторією. Це теж певна навичка і вже певна готова аудиторія. От, і це для видавництва плюс. Тому навіть якщо ви не любите соцмережі, то все одно це дуже такий вагомий, гарний інструмент, щоб нести свою творчість в світ, так сказати, і в тому числі для видавництв. Цікаво, доволі таки цікаво. Отож, товариство, цілком можливо, що колись і ви, точнісінько так само, мріючи, думаючи, неочікувано віднайдете свій шлях. Проте зараз наступне питання лунатиме так. Які поради ви, як автор, уже сформований автор, можете дати авторам-початківцям? Куди їм звертатися? Де шукати спільноти, аби спілкуватися із однодумцями, із колегами. Трішки про конкурси, на які саме з них варто звернути увагу, як, власне, себе там поводити і як стати частиною письменницької, так би мовити, богеми. Будь ласка, пане Віталію. Ну, воно, в принципі, теж перекликається з попередньою відповіддю. Повторюся, цього для мене це викладати свою творчість онлайн на таких майданчиках, як аркуш, вести свої соцмережі, так і вас побачить аудиторія, видавництво вас побачить, інші письменники вас побачать і будуть, скажімо так, розповідати про вас, а ви про них. Це такий взаємний процес. Ну, вони відбуваються. Є теж чимало майданчиків, де конкурси проводяться на тому самому аркуші і Літавиця, Бабай та Підвал. Це якщо ви зацікавлені, скажімо так, якихось темній літературі, хочете писати щось страшне, горори та трилери. От це от саме те, що для вас. От, я там брав участь з минулого року, постійно в усіх конкурсах, що вони проводили. Теж дуже гарна практика, там дуже така жива аудиторія за гарним досвідом в горорах. От, тому це прям дуже класні майданчики для цього. І, в принципі, конкурсів зараз дуже багато. Я дійшов тоді до того, що я просто гуглив конкурси, там 2000 такий-то рік, і просто дивився, що мене з цього цікавить, от, і в чому брати участь. Не знаю, що це за богема. Я до неї навряд чи потрапив, але мені подобається, якби мої знайомі, яких я зараз знаю, авторів, вони такі, як і я. Ми з більшістю разом починали з оповідань, чимало з них зараз уже видають свої власні. Це дуже круто. Ми один одного підтримуємо, ділимося досвідом, ділимося творчістю своїх колег, тому це така насправді досить затишна спільнота. Чудово. Ну, дивіться, ви є автором, сформованим автором і в основному автором містичних, горор-фантастичних історій. Ну, це виключно за моїм спостереженням. Який із жанрів для вас особисто є найцікавішим? Як для власної творчості, про що ви пишете, так і для читання в насолоду для себе самого. Так вже вийшло, це було не спеціально, я просто писав те, що мені було цікаво, але так вийшло, що більшість моїх оповідань або романів та повістей – це трилери,
От, або горори навіть. Але більшість це все-таки трилери з якимось елементом саспенса або містичним елементом. Мені завжди подобалася ідея чогось надприроднього, яке десь може існувати поряд з нами. Тому я людина, скажімо так, критично, оскільки це вдається мисленням, тому там в магію, в привидів і так далі я не вірю, але це мені не заважає помріяти, що я міг би в це вірити. На секунду уявити, що це може бути, і якийсь там покинутий будинок, який ти зайшов там просто щоб погуляти, в якийсь момент ти можеш зустріти щось страшне, щось загадкове. Це для мене це просто робить життя цікавішим. Це не такий жах, який оточує нас, звісно, зараз в період війни або і до війни, там сімейне насилля. Це дуже така часта тема в моїх творах. Якщо що, я не був жертвою насилля, але ця тема мене цікавить. Я про неї чимало писав. Взагалі, чого якось вийшло воно в трилери, бо в трилерах для мене найголовнішими є люди та відносини між ними. І зазвичай ці відносини доведені до прям такої межі критичної, за якою починаються якісь жахливі моменти, коли там якась людина вбиває або переслідує іншу людину, або якийсь надприродний елемент вмішується, як люди будуть в цих умовах поводитися, як проявиться в них найкраще. І найгірше, це, мабуть, одна з таких тем в моїх творах, що таке людина, на що вона здатна, наскільки, скажімо так, якісь умовно мирні, звичайні умови визначають її особистість, чи як вона може змінитися в якихось надприродних або просто кризових моментах. Мені це цікаво, я про це пишу. А для читання в насолоду я, в принципі, читаю все. Як, знову ж таки, з самого дитинства все, що було, потрапляло під руку, читав все. Жюль Верн, значить Жюль Верн, Хайнлайн, значить Хайнлайн. Були там навіть кримінальні романи з 90-х. Ну, все читав, все, що потрапляло під руку. Зараз теж хотілося б сказати, що я читаю різне, там і Кінг буде, і Бредбері буде, і сучасні українські автори будуть, і якісь там постмодерністи типу Пінчина або Фауза будуть, Маккарті, тобто досить такий вінегрет різних авторів. Це одне те, що я люблю. От маюсь така своя невеличка бібліотечка. Я дуже люблю до неї докупляти якісь цікаві нові книжки. Я хотіла б, звісно, все більше, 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 але є певні обмеження по площі, куди можна всі ці книжки вмістити. Мені подобається, що там такий прям різноманіття різних жанрів. Я їх, до речі, не сильно якось розруховую по жанру, вони в мене перемішані, щоб я просто під настрій, що мені сьогодні хочеться почитати, міг так провести пальцем, так, о, ось це воно буде, от, і буду його читати. Пане Віталію, якщо дозволите, в продовження попереднього, не цього, а перед цим попереднього питання, будь ласка, ось в мене є таке, ви маєте вже досвід співпраці із видавництвами, ну, зокрема, з одним видавництвом, де ви видали «Маяк». Як же вам вдалося це зробити? Тому що ви знаєте, у нас дуже багато хто: а це неможливо без блату, без якихось зв'язків, без нічого. Чи було щось таке, чи просто поталанило, чи, як то кажуть, крапля камінь точить? Так, ну, починав працювати, скажімо так, в однобічному напрямі з видавництва. Це коли я ще перший свій роман написав. От я його там кілька років мучив, мурижив. От потім таки його дописав і набрався відразу хоробрості. Такий підхід був: якщо я його написав, значить треба його відправляти в світ, от, нічого йому просто лежати. Відправив я його тоді дуже багато видавниць, здається, куди тільки міг, і його не прийняли. І я розумію, чому. Тобто і прямі відмови були, або просто не відповідали. Тому, як я кажу, це була така досить однобічна в той момент співпраця з видавництвом, але мене це не сильно
скажімо так, розхолодило. Я кожен раз готувався до цього. Зараз готую, що ні, може бути ні. Може бути так, а може бути ні. З маяком теж я його дописав. Відправив знову ж таки по всім видавництвам, які приймали рукопис, або які могли б зацікавитися в цьому жанрі, тобто містичний трилер. Отримував відмову знову ж таки, маєсна папочка на електронній пошті з назвою відмови, де я зберігаю мови видавництва, таким і електронний варіант вістка Кінга для відмов. Дехто обіцяв розглянути і не відповідав. Багато, більшість, мабуть, ну, гаразд, половина видавництв тоді взагалі не відповіли. От, дехто, ну, але якщо відповідали, то це були, ну, здебільшого, скажімо так, загальні відповіді, там таке надрукувати не можемо, бо зараз не розглядаємо щось таке. Тобто ти толком не знаєш, а чого ж саме ні. От, я вже під кінець, там пройшло вже, здається, 3 місяці, от, поки воно гуляло по видавництву, я вже таки починав готуватися до найгіршого, думав про сам видав, потім уявляв, які це гроші, і думав, що краще б було б витратити зараз на щось корисніше, типу донатів. От, коли таки отримав позитивну відповідь КСД, дуже зрадів. Це була насправді моя така золота мрія, щоб саме КСД ними зацікавилося. І вони таки зацікавилися, і це прям була така радість. Показував дружині цей імейл від них, і такий не міг повірити, що там справді написано, що ми вас приймаємо. Тому насправді така була історія, дещо така, не знаю, романтична, не романтична. От, що я, в принципі, нічого не очікував, довгий час нічого не виходило, і потім в один момент вийшло. От, тому, скажімо так, для початківців новачків, скажімо так, відмови нехай вас не зупиняють. От, пробуйте, стукайте. От, якийсь момент може і вийти. Звісно, з досить таки гарним рукописом. Пане Віталію, ще одне доволі таке цікаве питання. Ви знаєте, так, об'єми продажу паперових книг на паперових носіях і колосально зростає продаж книг на електронних носіях, тобто електронні книги. І ось зараз з'явився такий напрям, доволі розвивається стрімко, як аудіокниги. Яка, на вашу думку, перспектива книжкового ринку в Україні? Паперові, електронні чи аудіокниги? Ваша думка. Це цікаве питання. Не скажу, що я його якось, скажімо так, розглядав, але з того, що я можу дивитися, от я підписаний на різних книжкових блогерок, вони діляться різною статистикою, зоданист і всяке таке. Як мені здається, знову ж таки, суб'єктивно, що перспективи зараз дуже гарні. От, як вигнали, наскільки це змогли, москальську літературу з нашого ринку, то відразу з'явилося місце для української. Дуже багато зараз українських авторів нових з'являється, це дуже тішить. І перекладної літератури з'являється українською дуже багато. Це прям горе для гаманця, але щастя для читацького серця. Що видають все більше і більше, практично щодня оголошують передзамовлення на щось круте, і ти і те, і хочеш, і те, і хочеш. От, в тому числі зараз гарна можливість для українських авторів, видавництво в них зараз дуже зацікавлені. Пам'ятаю дискусію між Богданою Романцовою і Ростиславом Семківим, от вони якраз про це теж розмовляли. І Богдан декілька разів під час дискусії зверталася до аудиторії, що шліть нам рукописи, ми все будемо читати, от, ну, по можливості видавати. Тобто вони зараз цьому теж сильно зацікавлені, в тому числі в дуже різних жанрах, і фентезі, і фантастика, в тому числі там трилери, горби, які зазвичай вважаються такими, скажімо так, дещо аутсайдерами жанру, і в нас вони вважалися дещо такими от не сильно перспективною якоюсь
лінії, але зараз і цікавість зросла у читачів до цього жанру, і видавництва більш, знову ж таки, от, зацікавлені в виданні подібного тому. Якщо от ви щось пишете, щось темне зараз, або просто пишете, дуже гарний шанс для вас видатися. І знову дозволю собі повернутись до особистого запитання. Чи впливає ваша творчість на ваше щодення, на ваше особисте життя? Спілкування з рідними, близькими, друзями, графік вашого життя тощо, наскільки він залежить від вашої творчості і наскільки ваша творчість залежить від нього? Я намагаюся, щоб воно творчість сильно не впливала на моє життя. Я не з тих письменників, які міг би присвятити письменництву все своє життя. От пишу шедевр, більше нічого не бачу, нічого не чую. Всі з цього себе віддаю на це. Не приходять в голові якісь ідеї, сюжети. Мені це цікаво, я починаю, але я ніколи не знаю, скажімо так, чим історія закінчиться, і тому мені доводиться сідати писати, щоб самому собі буквально цю історію розповісти. От. І я вишукую час для цього вранці. Це для мене найпродуктивніший час перед роботою. Зараз ще поки літо, час я почав останнім часом прокидатися десь близько шостої. Це дуже класно. Поки дружина ще спить, кішка ще спить. От, я нікому не заважаю. Сів там тихенько годинку попрацював, і все гарно. Далі вже можу їсти купа часу і на родину, і на роботу, і на волонтерство, в принципі, на все, що завгодно. От. І такий ритм для мене комфортний, тобто в такому ритмі там, перед роботою годинку пописати, я і маяк написав, і другий рукопис написав, який вийшов навіть більший за маяк. Зараз видавництво про нього, його розглядають. От. Тобто для мене такий от стійкий режим, десь там година на день, це в середньому десь 1000 слів. В день. Це такий от комфортний режим, який я можу підтримувати там протягом кількох місяців. Не мій підхід там писати запоєм, писати півдня там або всю ніч. Це я вже зрозумів, що це не для мене. Але от такий от потихеньку, але регулярно, це для мене працює добре. Дуже радий і вдячний рідним, які мене підтримують з цим письменством. Тобто для мене, в принципі, це здавалося, ну, нормально, скажімо так, підтримувати людину, яка чимось захоплюється, щось робить. Але як ділилися своїм досвідом мої колеги, це не завжди так. У них бувало таке, що рідні не розуміли, що ти там пишеш, а воно взагалі гроші приносить. Тобто таке, ну, взагалі би розхолоджує. А не якби дружина це перша читачка, вона перша читає. Нещадно критикує, ну, от якщо є за що критикувати, ну, тобто ніяких поблажок, деякі косяки, вона все це знайде і вкаже. От, за що я їй дуже вдячний, це прям сильно допомагає робити твори краще. От, радий, що от мами стабільно всі мої твори читають, всі оповідання, все, що виходило. Я брав участь у досить великій кількості колективний збірок оповідань, от, і от кожного разу їм дарував по примірнику, вони все прочитували, казали, як воно їм там подобалося чи не подобалося. Зазвичай питають, що чого ж ти пишеш таке страшне? Це таке найчастіше, що мене питають. Пане Віталію, в кожного народу, в кожної нації, в кожній державі є свої власні особливості в літературі. Ми знаємо там французьку комедію, французький детектив, англійські пригодницькі твори, там той же Джеймс Бонд, який з'явився. Знаємо американську, пригодницьку, там Pulp Fiction літературу. Якою, на вашу думку, от, зважаючи на те, що кожна із названих літератур має свої особливості, якою, на вашу думку, є українська сучасна література? І чи має вона свої особливості? О, таке складне питання. Відповім на це, наскільки зможу, от. Наскільки мого літературного досвіду, особливо з українською сучасною літературою, вистачить.
Я б сказав, виділив досить таки важливу і велику тему минулого, радянського минулого, як все це впливало, скажімо так, на Україну, на наше життя, як все це тягнеться, як воно, як та прокляття в минулому отруює наше життя і досі. Звісно, нікуди без військової тематики, от починається там з 2014 року, це постійна і зрозуміла тема, бо це наше життя, це наша зараз реальність. І читачі, і автори в цьому зацікавлені, от проговорювати оці травми, все, що ми, скажімо так, от переживали як нація, як народ. А переживали ми дуже багато, то зараз це теж, я б сказав, є така однією з визначних тематик сучасної української літератури. І я б виділив ще зацікавленість у українській народній міфології. Коли, наприклад, брав участь у конкурсах, це була дуже часта тема використання міфологічних якихось сюжетів з української саме міфології або міфологічних істот. І це дуже круто, я вважаю. Це гарно, що ми вивчаємо власну історію, власну культуру і використовуємо все це, щоб створювати щось нове. Так, дякую. Ну і знову таки, я перепрошую, питання так розкидані, але мушу їх поставити. Отож, чи варто у такі складні, невимовно складні часи для нашої держави і нашого народу писати в жанрі горору, жахів, містики? Можливо, краще все ж таки творити щось позитивне, обнадійливе, я не знаю, там, романтичне. Ну, це питання доволі часто трапляється, і я не міг його вам не задати. Ну, стосовно мене, то я пишу завжди про те, що цікаво мені. Іноді це може бути щось жорстке, іноді ні. Це вже яка ідея прийшла в голову, як я її відчув, так я її писатиму. Тут такий для мене важливий, я вважаю, момент не тільки для мене, взагалі для письменників, це бути чесним перед собою і писати чесно. І як мені здається, зараз, як не дивно, навіть в такі складні часи, є певний запит на жахи та містику. А це знову ж таки обговорювали тоді на дискусії Богдана Романцова і Ростислава Семюк. Про зацікавленість. І знову ж таки, Богдан, як представниця видавництва «Темпора», наголошувала, що шліть нам свої жахи. Вони вже видали кілька жахів українських авторів. Краще не читай Орловський. І не тільки вони зараз, там ще все більше видавництво починають цим цікавитися. От КСД активно видає і Кінга, і на Кінга, вони в тому числі українці. Українських авторів активно видають. Тому це зараз така тема, що їх починають розглядати все більше видавництв. І для мене це стало тоді несподіванкою, але на книжковому арсеналі саме «Маяк», дебютний мій роман, він був в топах продажів у КСД. Тобто найбільша книжкова подія країни. Я цього взагалі не очікую. Думаю, там кілька людей купляють книжку, там пару примірників підпишу, та й на тому все. Але якби там все розкупили на другий день, був в топі продажів. І я взагалі я просто приходив до продавців. До речі, дуже класні КСД команда. Прям було дуже приємно познайомитися. І так і кажу: а що сталося? Що не так з людьми? Чого вони купують роман невідомого автора? Я прям так і питав. Вони кажуть, що людям зараз цікаво і українські автори, і цікаві трилери. Тому, можливо, зараз такий важкий період, да, коли ми маємо реальні жахи в вигляді війни. Можливо, такі от книжкові жахи, от якісь там монстри, привиди, дітки і так далі, вони допомагають якось цей реальний жах пережити, чи
От коли ти читаєш і знаєш, що це нереально, насправді там умовно цього монстра немає. От я просто зараз трошки отак от безпечно полякаюся, я це зможу контролювати. Зараз я тут лякаюся, можу книжку закрити і більше не лякаюся. І це те, чого ми, на жаль, не можемо зробити зараз в нашому реальному житті, не можемо це контролювати. От тому зараз ця тема заходить, і мені здається, тут певна є для цього предпосилки, кажуть. Окей, добре. Пане Віталію, ще одне питання особистого характеру. Яку мету, яке завдання, яку планку ви ставите для себе, як для автора, для Віталія Доленко? І от Віталій Доленко, що б він прагнув досягти, от коли Віталій Доленко скаже: «Все, я досяг, я зробив це». Може звучати дивно, але взагалі ніяк. Я просто пишу те, що мені подобається. А знову ж таки, я довгий час був дуже лінивим письменником. Потім я вчився бути більш таким от стабільним і результативним письменником. І це вже переросло в певну таку і навичку, скажімо так, чим більше пишеш, тим легше тобі писати. І головне, що я зрозумів для себе, це те, що письменництво робить моє життя цікавішим і насиченішим. Я познайомився з великою кількістю людей і читачів, які от читають мої оповідання, маяки, їм дуже подобається, такий дуже приємно це завжди чути. І з колегами письменник це прям цілий такий світ літературний, він цікавий, він затишний, от мені комфортно в ньому знаходитися, і він, скажімо так, дає мені сили і цікавість. Тому що навіть коли щось таке страшне трапляється в житті, важко буває, то також почнеш щось писати, думаєш про якийсь сюжет, якихось персонажів, і ти на секунду відволікаєшся, забуваєш про все, і просто це якийсь період живеш у власній історії, тобі цікаво, що буде далі, і ти разом от переживаєш пригоди. От. Але цілей, як у автора, в мене ніяких немає. Там, скажімо, там видати кількість книжок, зайняти топи продажів, ручкатися Жаданом або ще щось таке. Абсолютно немає. Поки мені приходять в голову ідеї, а в мене їх, на щастя, дуже багато. У мене там цілий нотатник з ідеями на майбутнє. Скажімо так, в мене мета є для самого себе це писати краще. Тобто, от є маяк, я радий, що він був тепло зустрітий читачами, але я відчуваю, скажімо так, недоліки в ньому. Те, що я хотів, міг би, скажімо так, зараз написати краще, і мені хотілося б писати краще. Тобто, в мене дуже багато є ідей, вони мені здаються цікавими. Я був би радий, якби от читачі теж з ними ознайомилися, і от як зараз я там отримав відгуки про маяк, це прям дуже сильно підтримує. Дуже різні люди читають, викладають. Коли я побачив фото маяка в метро, то це прям для мене прям такий шок був, в смислі, мою книжку читають в метро як будь-яку іншу, то це щось нереальне. О, тому я просто зараз потихеньку отримую цього задоволення, намагаюся стати кращим письменником, наскільки це можливо, наскільки це вдасться викласти стільки ідей, які я маю з собою, наскільки вийде. От. Але це поки що всі мої мети, от, як для автора. Що буде далі, взагалі ніхто не знає, в тому числі я сам, тому як буде, то й буде. Дякую. Так, будемо бажати. Будемо бажати нових планок, нових звершень і постановки їх. Ще одне запитання, яке я, ну, традиційно, в принципі, задаю кожному з наших гостей блогу. Чи відчуваєте ви підтримку від держави як автор?
власне, від держави Україна, від якихось певних структур державних, чи є підтримка від незалежних якихось структур, фондів тощо, чи ви цього взагалі не відчуваєте? Ну, якщо чесно, з державою як автор я ще жодного разу не спілкувався, не стикався, тому про якусь підтримку сказати не можу. От. Це в основному підтримка від колег, від майданчиків літературних, від організаторів конкурсів, від читачів, від видавництва. От, але з державну не хочу сказати, що держава не підтримує, просто, можливо, я особисто не стикнувся, тому. Так, дякую, пане Віталію. А тепер дозволю собі озвучити питання, які надіслали вам наші підписники. Отож, Олександр Молодецький, ваш колега, поставив таке питання. Цікаво було б послухати, як пан Дуленко знайшов видавництво і як переконав їх видати книгу. Чудова книга, чудовий автор. Але наші видавництва не надто часто видають нових українських авторів. Тож, історії успіху вкрай цікаві. Ну, ми про це розмовляли, але, можливо, маєте що додати? Я розсилав відразу по всім видавництвам, які приймали рукопис. Прямо загуглив українське видавництво. Переходив на їхній сайт, шукав там інформацію для авторів або ще якісь контактні дані. От. Якщо були якісь там обмеження, бо бувають у видавництв певні є вимоги до рукописів, це важливо, до речі, враховувати. От. Я складав для себе список, ага, це можу відправити цим. Щось ми там штук 15 чи щось таке було цих видавництв. Я просто всім розсилав. От, але це, в принципі, був не шаблонний, скажімо так, текст привітання до кожного видавництва, переписував як то кажуть, інтро мого твору, щоб воно зацікавило їх, бо знову ж таки видавництва, вони бувають різні, зацікавлені в різних темах, їх цікавлять, можливо, якісь різні нюанси, тому це важливо враховувати, як я думав. От. І тому просто розсилав і далі чекав. Хтось відразу відповідав, хтось відповідав згодом, хтось не відповідав. Тому це така, ну це реальність письменницька, скажімо так. Не скажу, там хтось в цьому винен або не винен. Ну це до чого варто бути готовим. От. І КСД були в списку, тобто в них на сайті є прям ціла сторіночка про прийом рукопису, вимоги, куди слати. Написав, відправив, схрестив всі пальці, що міг. І от за три тижні, ось за три місяці я отримав відповідь. О, тобто протягом цього часу, скажімо, я нічого особливого не робив. Але є десь на Ютубі відеозапис розмови головної піарниці КСД Тані із, здається, з письменницями фантастичні Токс, якщо я не помиляюся. От. І якраз вони розмовляли про те, як от видавництво обирає рукописи, як весь цей процес приходить. І Таня приводила мене, приклад на мене називала, але коли там був приклад, то був я, що в тому числі вони дивилися не тільки на сам рукопис, коли його читали рецензенти, а там прям кілька рецензентів читало, прям цілий відбір. Але й дивилися в тому числі на, скажімо так, соціальну активність. От. У мене був та є оцей блог в Телеграмі, там соцмережі, де я більш-менш ділився, але в основному я ділився в своєму блозі. Я просто хотів, щоб це була вже якась один якийсь майданчик, ресурс, на якому я буду все це викладати. От. Вони дивилися, як я спілкуюся з аудиторією, ділюся процесом написання, як реагує аудиторія, і це теж. От, за словами Тані, було враховано, от, коли вони зацікавилися рукописом. Скажімо так, моя перспектива як автора, як я можу там спілкуватися от, за аудиторією. І це, ну, це важливо. Це те, що можна, скажімо так, не хотіти робити, вважати там не те, що недостойним автора, але ну, це реальність. Чудово.
І ще одне питання від підписниці, доволі таки активна підписниця каналу «Студія Калідор» Єлена Железнякова. Питання звучить так. «Мені цікаво, – пише Єлена, – які книги подобались Віталію у дитинстві, які кінофільми роз'ятрили його уяву, що він читає зараз. Сподіваюсь на відвертість і зичу світової уваги». О, класне питання, подобається. В дитинстві я читав все, буквально все, що потрапляло під руки. Я виріс в селі невеликому, там була бібліотека. Як ви розумієте, фонди були там досить немолоді. От, вдома в нас теж була дуже така невеличка бібліотека, здебільшого всякі радянські видання, фантастика, пригоди, історичні, тобто я все це читав. Доходили руки і до кримінальних романів, яких теж там 90-ті було, а 2000-ті було повно. Найбільше мені подобалися пригоди і фантастика. Тобто Жюль Верн, якась космічна фантастика, типу Хайнлайна, це прям було моє улюблене, міг це читати і читати, і читати. З кінофільмів найбільше мені подобалось таке страшне. Всілякі Фредді Крюгери, Ніч живих мерців. От мені подобалося подивитися, полякатися. Можливо, знову ж таки про цей контрольований страх. На секунду уявити, що це реально, але таки знати, що це нереально. Хоча дитину я більше все це вірив, звичайно, ніж зараз. Тому таке от страшне я дуже любив. І серед них ще були різноманітні фільми про єдиноборство, всякі кривові спорти, такі кікбоксери. Мене батько займався карате, і він же мене, скажімо так, підтягнув до цієї теми. В нас вдома було багато книжок про карате. Якщо це там хто знає, то от умовні там 80-ті, 90-ті їх було не так спочатку багато. От їх десь там діставали, це була така певна рідкість. От і от такі от фільми ми вдвох дуже любили постійно. Якщо щось таке було, дивилися, це така була, скажімо так, тема для нас двох. От. А що читаю зараз? Дві книжки в паралелі, як не дивно, науково-популярні. «Доба карнавалів та постів» Стефанії Демчук. Сподіваюсь, вірно назвав прізвище. Дуже класна книжка про середньовіччя, як люди жили, як вони кохалися, що їли, з прикладами, з ілюстраціями. Дуже приємний, легкий, з приємним, доречним гумором стиль. Мені дуже подобається. Мені взагалі цікава тема історії, і в тому числі середньовіччя, хрестові походи, тамплієри. Тому мені ця книжка дуже заходить. І друга, це я сьогодні забрав, вже трошки почав читати, це «Читай як професор», поради від американського професора, у, скажімо там, як ліпше можна прочитувати твори, як читувати підтекст, знаходити, скажімо так, символи і всяке таке. Ну, кажу всяке таке, бо я її тільки почав. От, але я очікую, що, скажімо так, вона мені допоможе і краще читати твори, особливо якісь постмодерністські, які я в тому числі люблю, як їх краще розуміти, і, можливо, допоможе в тому числі і краще писати. Все може бути. А з художнього нещодавно закінчив Крістіну Кінга. Мені сподобалося, дуже такий бадьорий город, дуже класні описи вбивств машиною, прям от дуже яскраві, прописані, прям дуже класні. Такий от класичний, старий, добрий Кінг. Так, ще одне питання. Magic UA задає, перепрошую, який нікнейм так називаю. «Чарівного дня, опудало». Дуже гарний твір. Розкажіть, як ви ставитеся до магії, науки, просвітобудови та анкетування енергіями. Дякую. От тут, я так розумію, Magic UA – недаремний нікнейм. Будь ласка,
Пане Віталію, до речі, дозволю собі зауважити, що «Опудало» – це перший твір пана Віталія, який було опубліковано на цьому каналі. Пане Віталію, як ви ставитесь до магії, науки про світобудови та анкетування енергіями? Дуже цікаве питання. Дуже дякую за високу оцінку «Опудало». Це, до речі, якщо цікаво, було дуже спонтанне оповідання. Я просто уявив «Опудало» в такому темному сетіну, скажімо так. Я взагалі далі не знав, що буде, а просто було таке от темне, якесь химерне відчуття в душі. Я відразу сів і записав, як воно вийшло. От. І воно таки досить вийшло непоганим. От. Я радий, що і читачам, і слухачам воно сподобалося. Як я ставлюсь до магії? Магія мені дуже цікава, як така от частина людської історії та культури. От. У мене вже теж така невеличка бібліотека збирається там антропологічних книжок. Ну, мені цікава магія, скажімо так, з точки зору антропології, тобто з науковим підходом і історичним контекстом, де от як все це починалось, як первісні люди починали обожествляти якісь там природні явища, як це потім виливалося. Бо знову ж таки, це цікаво, як на це реагували люди, як це потім впливало на їхнє безпосереднє життя, там і драматичні якісь історії були. І взагалі оцей момент, коли ти стикаєшся з чимось, що ти не можеш пояснити, і ти знаходиш щось такі от відповіді в вигляді магії, от якихось там ритуалів, з допомогою яких ти можеш це, ну, як тобі здається, контролювати. От мені все це цікаво, ж таки, з точки зору людей, що таке людина, як от конкретна магія може не те, що впливати на її життя. Але, скажімо так, як от людина може використовувати та магію, тут прийти до цього, вірити все в це, мені це дуже цікаво. От, сподіваюся розширювати свою бібліотечку, в тому числі українськими виданнями. От нещодавно прочитав «Демонологію Бойківщини». Дуже класна книга, цікава. Читав із задоволенням про наших народних, ну, звісно, з карпатським акцентом, от, демонологію з наукової точки зору, які там були вірування, підходи, як це впливало на життя людей, на як людей спалювали, до речі, в тому числі на Прикарпатті, якщо не збрешу, а в Нагоєвичах. І, я думаю, не тільки так, це те, що я з голови відразу згадав. Тобто от, була неврожай, посуха, епідемії. Люди вважали винним упиря серед них і починали шукати серед себе упиря, от, і цього упиря потім палити. І це прям така цікава сторінка нашої історії, нашої культури, і мені це дуже цікаво. Тому ж таки, от, як люди поводяться в кризовій ситуації, це готовий трилер. А про науку світобудови, накетування енергіями не можу сказати, бо чесно, не знаю, що це. От. Але мені от подобається всяке загадкове і паранормальне. Я виріс на газетах «Спідінфо» з усіма всякими, якщо хто знає, той знає, химерними історіями і відкриттями. На серіалі «Секретні матеріали» я дуже обожнював. Всі ці міські легенди, іншопланетяни серед нас. Десь залишились живими і динозаври, десь там єті, це прям, ну, для мене це робило, та й зараз, якщо чесно, я так вже не вірю, але хочеться вірити, от робить життя, світ якимсь цікавішим, глибшим, цікавішим, якось цікавіше жити з цим. Тому ця тема мені дуже цікава, дуже подобається, хоча я особисто, скажімо так, ну, не вірю, бо раціональне мислення і науковий підхід – наше все. Чудово. Ще одне питання, яке, в принципі, ми вже озвучували, але як пан Дуленко почав писати? З чого розпочався його шлях письменника? Даніл Джейранов. Джейранов, перепрошую. Починав я писати з дитячої фантастики. Я тоді безсоромно копіював Кіра Булычева. Мені дуже подобалися твори про Алісу Селезньову. Потім я не менш безсоромно копіював Жуля Верна, пописав щось пригодницьке. Потім я фентезі планував, і це був прям перший мій
Це, до речі, там років було 13 чи щось таке. І я там вже і якісь карти малював, і придумував якісь раси. Ну, насправді це були найбанальніші, найштамповані, скажімо так, ідеї, які в мене були тоді, але це нормально. Це нормально, з чого все цього починало. Головніше, щоб це подобалося і приносило задоволення. От, але, звісно, тоді я все це нічого не дописав, не записав. Про що зараз шкодують, і нічого звідти не збереглося, здається. Чи можливо трошки збереглося? Я те, що міг, я потім зберігав собі на пам'ять, от від руки всякі нотатки, якісь спочатку оповідань. От воно має зберігається на колись. От, студентом щось пробував писати. Тоді це, звісно, було щось таке, вже не якась там фентезі, фантастика, щось таке. Ну, я це для себе кажу про себе, назву це пафо, як мені здавалося, глибоке, з якимись підтекстами і образами, і символізмом. От. Знову ж таки, я тоді нічого з цього не дописав. І вже в році так 17-му, 18-му, 19-му, десь там, я знову почав вертатися до теми письменництва, і вже цей раз хотів вже щось таке дописати, якось отримати результат, вже або пиши, або не пиши, сказав я собі. От, і виходити почали всілякі трилери та горори, натхнений здебільшого, мабуть, був тоді Кінгом. Звісно, найдіть мені сучасного автора, який не був натхнений Кінгом. Що цікаво, мені кіно довгий час не подобався. Мені дуже хотілося, щоб мені подобався, і мені не подобався. Можливо, що тоді його Москальською читав. Але якийсь момент я його спробував, його оповідання, вони мені дуже сподобалися. Перейшов на романи і все, пішло-поїхало. Пропав хлопчик. От, і з цього, в принципі, і почалося. От, з оповідань. Друзі, наступне питання Jet Black Sky. Вітання шановному автору. З оповіданнями познайомилася саме на Калідорі. Маяк на днях читатиму для липневої зустрічі у книжковому клубі. У мене таке запитання: що надихає вас на літературну діяльність? У чому шукаєте натхнення для своїх історій? Ну, хотілося б сказати, що надихає мене багато що. В першу чергу, мабуть, от моя цікавість до людей. Люблю спостерігати за людьми. Мені здається, це такий один з найважливіших інструментів для письменника. Це більше слухати, більше дивитися, як поводяться люди в тих чи інших ситуаціях, як вони говорять, як вони виражають себе. Мені цікаво, а що та найчастіше, до речі, не знаю, скільки це до натхнення, але ідеї приходять із якихось ситуацій або уявлення, а що буде, якщо. Або, наприклад, коли я щось десь почитав, чиюсь історію, ну, я ніколи, скажімо так, не використовую чиюсь історію напряму. От, це могло бути якимось або натхненням, або, можливо, це була якась типова історія, яка була, скажімо так, з багатьма людьми. От, тому вона тоді ставала більш такою загальною, а не особистою. Наприклад, з оповіданням «Дорожня лють», одне з моїх улюблених. Ідея прийшла, коли я подивився відео, де вантажівка на повній швидкості підрізала легковий автомобіль, так що той ледь не вилетів чи він тоді вилетів навіть на зустрічну смугу. Не було зрозуміло, чи це водій зробив умисно чи неумисно, але мені стало цікаво, якщо водій зробив це умисно, то що це за людина? Який він, що він думає? І з цього народилася ціла історія. До речі, я до кінця не знав, що це за водій вантажівки. Все почалося саме з сім'ї, яка їхала в цьому легковому автомобілі, звісно, вигадано повністю. Я не знаю, хто їхав в оригінальному відео, але от вони такими народилися, все почалося з конфлікту між ними і вирвалося ще й такий конфлікт на дорозі. От, тому, в принципі, надихає мене дуже багато.
де щось прочитав, де щось побачив, якесь обговорення, і в якийсь момент проскакує ідея не написати про це, а якась натхнена якоюсь ситуацією. О, а якби там було не таке, а от інше, а було б цікаво, а якби сталося не так, поінакше. О, я все це собі записую в записничок, там вже дуже багато різноманітних ідей, от, які я дуже хочу використати в майбутньому. Так, дякую. І ось я тут навіть не скажу User US8OE4IQ1Q. Перепрошую, такий нікнейм. Цікавить ось що. «Маяк» – це перша книга пана Дуленка, що видана в паперовому форматі. Чому автор лише зараз наважився на фізичне видання свого твору? Чи вбачає він широку перспективу поширення літератури шляхом публікації електронних книжок? Із власного досвіду, будучи учнем старших класів, мушу визнати, що твори у цифровому вигляді, на жаль, серед мого покоління не читають практично ніколи. Стиль написання Віталія варто відзначити. Стиль написання Віталія варто відзначити не гірший за багатьох сучасних закордонних письменників. Тому популяризація його творчості, як і творчості інших вітчизняних авторів в Україні, зараз неабияк необхідна. Вітання та підтримка пану Віталію Дуленко зі Львова. Питання. Яка перспектива поширення літератури електронні книги? Ми про це розмовляли, але, може, маєте що додати? Так, ну не те, що я не наважився, я наважувався раніше, просто видавництво мені відмовляли. О, це просто перша така позитивна відповідь. От. Але так, коли я тільки вже щось таке написав, завершив, от як от перший роман, просто оповідання, видавництва в виданнях не дуже сильно зацікавлені, бо вони набагато гірше продаються, ніж роман. Якщо це не якийсь відомий автор, то збірки оповідань будуть продаватися набагато гірше, ніж романи, тому видавництво зацікавило мені в романах, і я розсилав в першу чергу роман, який мав. От, «Моя цифрова тінь» є на аркуші. Ну, якщо я вже її написав, треба розсилати. От, розіслав, отримав відмови, не сильно розстроївся, як то кажуть. От, і почав писати щось інше. От, це для мене, до речі, була такою продуктивною і дуже корисною практикою, коли чекав відповіді до видавництва, там по 3 місяці. Я починав роботу над новим твором, і повністю увага переключалася туди. Я, скажімо так, не терзав себе, не мучив з догадками, а що ж там сталося, може їм про себе нагадати. До речі, нагадати не найгірша ідея, бо інколи рукопис може потрапити в спам або ще щось може трапити. Ну там через якийсь певний період нагадати, запитати, чи отримали рукопис, це нормальна практика. О, тому не те, що я не наважився, це вперше, коли його рукопис прийняли та надрукували. А стосовно широкої перспективи електронних книжок, ну я не експерт, якщо чесно сказати, важко, але я думаю, що перспективи всі є. Чому ні? Зараз, в принципі, дуже великий запит на літературу українською, українською мовою і на паперовій, звісно, в першу чергу, але й на електронні. Тобто з тим самим маяком мене дуже часто питають, чи буде електронка. Вона, до речі, має бути, але точно не скажу коли. Ну, за аудіокнижки сказати не можу, але я думаю, що те, яка аудиторія от у канала «Калідор», ну, от, і те, які там перегляди, яка велика активність слухачів, думаю, це говорить саме за себе, що є запит на всі, скажімо так, формати літератури, в цьому числі на аудіальні. От, і дякую за те, що стиль написання мій найгірший за багатьох сучасних закордонних письменників. Це дуже приємно. Дякую. Так, начебто всі питання. Якщо щось не так, то кажіть. Ну що ж, ми маємо з вами визначити переможця, і пан Віталій обрав серед тих, хто задавали питання, ставили питання йому. Питання
Які книги подобались Віталію у дитинстві і які кінофільми роз'ятрили його уяву? Я нагадую, а що читає зараз, на даний момент? Це питання «Питання-переможець» поставила Єлена Железнякова, 622. Пані Олена, напишіть нам на калідор, ми надішлемо вам книжечку Віталія Дуленко «Маяк» із автографом автора. Дякуємо вам за активність, ну і будемо прощатись. Дякуємо вам, пане Віталію, за згоду долучитися до каналу «Студія Калідор». Дякуємо за вичерпні, розгорнуті, я би сказав, відповіді. Ну і, звичайно ж, окремо дякуємо за вашу творчість. Будемо вірити, що української не тільки має бути більше, але й буде більше. Зокрема, завдяки вам. Дякую, друзі. Дякую пану Віталію. Дякую слухачам, підписникам. Дякую патронам, спонсорам. І найбільша вдячність нашим захисникам. Захисникам України. Захисникам у всіх, скажімо так, бойових військових підрозділах Силам оборони України. До зустрічі на наступному подкасті. До зустрічі у наступному творі. Почуємось на калідорі.